Світу сьогодні впала на чемпіонаті України з пауерліфтингу. У фіналі вагової категорії до 90 кілограмів в Харкові Андрій Криму в жимі лежачи взяв рекордну вагу – 287 кілограмів. Також це рекорд України, який перевершує світове досягнення. А виграв Михайло Булани. У сумі полтавчанин підняв аж 857 кіло. І Михайло також вийшов на рекорд України, але його не зарахували. Ще два рекорди у активі Івана Фрейдуна. У ваговій категорії до 100 кілограмів він у жимі лежачи підняв 292 кілограми. Ще один рекорд він зібрав у сумі. Загальний результат львів'янина – тона і 39 кіло. Такого у світі не може зробити ніхто. Пауерліфтинг нині переживає підйом. Принаймні, перспективи цей вид спорту має непогані. У пауерліфтинга велике майбутнє. Нині ми в стані подачі заяви до Міжнародного олімпійського комітету. Він за нами пильно стежить, і ми сподіваємося, що вже наступного року наш вид спорту включать до програми Олімпіади.